влітку через станцію Тернопіль курсуватимуть нові потяги на Одесу та Херсон. Проте квитки радять купити завчасно. «Укрзалізниця на літній графік, тобто літній сезон, додаткові поїзда виділяються. Так, на сьогоднішнє літня, тобто 2015 року, через станцію Тернополь будуть проходити 112-111 поїзд, це Харків-Львів, 136-135, тобто Одеса-Чернівці, він буде курсувати 16 серпня, тобто червня по 31 серпня. Поїзд 110-109 Львів-Херсон також буде з 1 червня по 30 серпня буде ходити. Поїзд 256 Львів-Херсон з 17 червня по 31 липня буде. А також буде йти по непарних із 2 серпня по 30 серпня попарних буде. Поїзд 228-227 це Одеса-Львів з 19 червня по 31 липня. По непарних буде із 2 серпня по 30 серпня попарних. Також у нас буде поїзд, значить, йти ще з 22.06, значить, 397 буде ходити, не як він ходив, раз в 4 дні, буде ходити раз в 2 дні. Тобто буде попарних числах. Ну і ті поїзда, які на сьогоднішній день курсували, вони теж будуть курсувати своїм графіком.